Ну, далі поговоримо про ситуацію в регіонах. Що ж там відбувалося? Зокрема, на Хмельниччині двоє військовослужбовців викрадали військову амуніцію з частини і продавали її через інтернет. За даними ДБР, до схеми залучили троє цивільних осіб. Злочинці в соцмережах збували термобілизну, військову форму та взуття, саперні лопатки та фляги. Ну, а на етикетках було вказано «власність ЗСУ». Не для продажу, також там було написано, організатори злочинного бізнесу розгорнули свою діяльність у місті Кам'янець-Подільському. Остаточну суму завданих державі збитків буде встановлено вже за результатами експертизи. Наразі вивчається причетність керівництва військової частини до цієї оборудки. Винним може загрожувати покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років.